кінця року ці кошти, які ми із державного бюджету, повинні бути використані, але вони повинні пройти шлях від обласного бюджету назад в Нафтогаз, а потім в бюджет держави. Тобто для такої процедури ми повинні були не пізніше, ніж сьогодні, провести позачергове засідання Полтавської обласної ради. Таке рішення було прийнято буквально за пару днів до цього. Разом з обласною державною адміністрацією, з керівниками фракцій, ми зібралися побачити достатньо висока явка, незважаючи ні на погоду, ні на швидкість прийняття рішення про позачергову сесію, це питання було вирішено. Власне, що воно дасть? Різниця в тарифах закриється за попередні роки. Різниця в тарифах. Тобто, таким чином, це частина меморандуму, того, який ми не підписували, але ми, скажімо, виконуємо його. Ми не підвищили тарифи для населення за теплову енергію від тих жителів, які забезпечуються нашим комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго».